Написати книгу було моїм обов'язком перед загиблими товаришами. Такими словами професор Вінницького кооперативного інституту Іван Бондарчук розпочав презентацію власної документальної повісті «Нескорені». Книга розповідає про партизанський рух під час Великої Вітчизняної на теренах українського Полісся. Тираж видання склав 200 примірників. Над документальною повістю «Нескорені» Іван Бондарчук працював майже 5 років. Книга розповідає про партизанів, які з перших і до останніх днів Великої Вітчизняної воювали на Україні, в Білорусі, Польщі, Чехословаччині. Кожну деталь автор збірки перевіряв в архівах. В книзі Іван Бондарчук пише і про себе. У 18 років його призначили командиром диверсійної групи партизанського об'єднання. На сьогоднішній день Іван Афанасьович – єдиний, хто залишився в живих з 26 партизанів, які були в складі загону. Це пам'ять про тих, з яким я пройшов всю війну, яких багато не повернулося. І з метою, щоб зберегти пам'ять, поки ми є ще живі на цьому світі. За словами письменника, на рахунку групи під його керівництвом 20 підірваних німецьких ешелонів, 10 залізничних і шосейних мостів. Багато автомобілів, живої сили, рейкова війна і так далі. Зірвали, приймали участь у розгромі 4 гарнізонів німецьких і так далі. Лунали на презентації і пісні воєнних років. У виконанні викладачів і вихованців музикального училища імені Леонтовича звучали, зокрема, і «Ех, дороги», «Мой милий, если б не було війни». На війни не нужны пожари, пепелища, на вишеной земле. Цей день привітати Івана Бондарчука прийшли і ті, хто допомагав його з виданням книги. Не забули свого викладача і студенти Вінницького кооперативного інституту. Привітали автора документальної повісті і представники обласної влади. Сьогоднішня подія, на мій погляд, це ще одна славна історична сторінка у літописі нашої рідної Вінницької області. Ця книга буде служити молодим людям, вона буде служити краєзнавцям, історикам, щоб справедливо оцінити той шлях, який пройшли наші партизани і підпільники. Загалом на теренах нашої країни під час Великої Вітчизняної війни діяло понад 500 тисяч партизанів. Цьому році громадськість відзначатиме 70-річчя партизанського руху на Україні. За словами істориків, книга «Нескорені» Івана Бондарчука стане своєрідним подарунком усім вінничанам до цієї визначної дати.